Життя для яскравих моментів. Дні та ночі без упину. І тут просто не обійтись без крутого девайсу Валло. З живим фокусом та світло-чутливою камерою. Час створювати феєричний контент з Galaxy A6+. Тож гоу за яскравими знижками на Samsung Galaxy A6+, Valo та на Allo.ua. Все лише починається. Ну що, дізнаємось, хто сильніший чаклун? Бу! Купуй смарт-пилососи на Allo.ua. Allo.ua. Твори смарт-дрова.